цьому випуску Мозес Ітаума проведе титульний бій за пояс чемпіона. WBO відсторонила чемпіона з боксу через позитивний допінг-тест. Від Тайсона Ф'юрі відвернулася дружина та батько. Олександр Усик оголосив дату про завершення кар'єри боксера. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Слот Сіті закохався у тебе і підготував у подарунок Валентинку. Адже любов – це балувати тебе несподіванками. Отримай свою Валентинку від Слот Сіті. Мозес Ітаума може отримати шанс стати чемпіоном світу у супертяжах. Британський супертяж Мозес Ітаума визначився з планами на найближче майбутнє. 28 березня в Манчестері він проведе бій проти Джермейна Франкліна, але вже дивиться далі. Ітаума в разі перемоги може зустрітися з переможцем поєдинку між Фабіо Вордлі та Даніелем Дюбуа, які зійдуться 9 травня. Британець переконаний, що саме цей бій відкриє йому шлях до великих поєдинків у дивізіоні. Нагадаємо, раніше 21-річний британський супертяж Мозес Ітаума заявив, що хотів би отримати шанс на бій із чемпіоном світу Олександром Усиком. Від Тайсона Ф'юрі відвернулися його дружина і рідний батько. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі розповів, що рідні були проти його повернення на ринг. «Мій батько певний час не розмовляв зі мною. Мої браття теж відвернулися, навіть моя дружина Періс. Ніхто не хотів, щоб я повертався, і всі дали це чітко зрозуміти. Але це моє життя і моє рішення. Можливо, це егоїстично, але я не збираюся зупинятися. Я люблю бокс і, мабуть, буду битися до 50 років. Поки буде дихати моє серце. Я повернувся не через гроші, я просто не можу це відпустити», – сказав Тайсон Ф'юрі. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний Ютуб разом. Легендарний Флойд Мейвезер відновить професійну кар'єру після виставкового поєдинку з Майком Тайсоном. Екс-чемпіон у 5 вагових категоріях Флойд Мейвезер-молодший знову хоче стати чемпіоном. Мейвезер підписав ексклюзивну угоду з Fight Sports, які стануть його промоутером на наступному етапі кар'єри. «У мене все ще є те, що потрібно, щоб встановити нові рекорди в боксі. Починаючи з мого майбутнього заходу з Майком Тайсоном і до наступного професійного бою, ніхто не збере більшу касу, не матиме більшої глобальної телевізійної аудиторії та не заробить більше грошей з кожної події, ніж мої шоу. Я планую продовжувати це разом із моїм глобальним медіапартнером Fight Sports», – сказав Мейвезер. Нагадаємо, минулого вересня було оголошено, що Мейвезер і Тайсон зустрінуться у виставковому бою навесні цього року. Повідомлялося, що поєдинок може відбутися 25 квітня в Конго. Ентоні Джошуа ухвалив остаточне рішення щодо свого майбутнього. Промоутер Едді Хірн поділився деталями щодо майбутнього екс-чемпіона світу Ентоні Джошуа та можливого бою з Тайсоном Ф'юрі. Спочатку план щодо Джошуа полягав у тому, щоб він провів бій у березні, а потім зустрівся з Тайсоном Ф'юрі в серпні. Але цього не станеться. Наступним він не битиметься з Тайсоном Ф'юрі. Думаю, він повернеться наприкінці літа. Однак фізично поки що не готовий відновити тренувальний процес. Я розглядаю варіанти повернення в липні, але зрозуміти, наскільки це реально, ми зможемо лише тоді, коли він знову приступить до тренувань. Ми відкриті до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі, але, ймовірно, це радше кінець 2026 або, можливо, початок 2027 року, сказав промоутер. Відомий боксер підписав контракт із Зуфа Боксінг. Промоушен Зуфа Боксінг офіційно оголосив про підписання британського боксера напівсередньої ваги Конора Бенна. У 2025 році Бен обмінявся перемогами з Крісом Юбенком-молодшим. Кріс виграв визнаний The Ring боєм року поєдинок у квітні. Конор взяв реванш у листопаді. Після перемоги над Юбенком WBC призначила Конора обов'язковим претендентом на титул напівсередньої ваги, яким наразі володіє Маріо Барріос.
Попереднім промоутером Бена була компанія Matchroom Boxing Едді Хірна. WBO відсторонила чемпіона через позитивний допінг-тест. Президент WBO Густаво Олівері оголосив, що чемпіон організації у середній вазі Жанібек Алімханули відсторонений на 1 рік за позитивний допінг-тест, який виявив у його організмі мельдоній. Попри це, казах залишиться володарем титулу і буде зобов'язаний провести обов'язковий захист після завершення терміну дискваліфікації без права на проміжні бої. Його суперником стане переможець бою за тимчасовий титул, у якому зустрінуться перший номер рейтингу Дензел Бентлі та другий номер Ендріса Аведра. Недотримання цих умов призведе до того, що комітет WBO вживе таких заходів, які він вважатиме необхідними та доцільними відповідно до регламенту організації. Стало відомо, коли мексиканський монстр Девід Бенавідес проведе наступний бій. Промоутерська компанія Golden Boy офіційно оголосила про проведення бою між чемпіоном WBA та WBO у важкій вазі Хільберто Раміресом та чемпіоном WBC у напівважкій вазі Давідом Бенавідесом. Бій пройде 2 травня в Лас-Вегасі, в Америці. Поєдинок відбудеться у вазі Раміреса, на кону його 2 титули. Олександр Усик заявив, що знає дату, коли він піде з боксу. Чемпіон WBA, WBC та IBF у надважкій вазі Олександр Усик розповів, що він вже знає, коли завершить кар'єру. «Я знаю чітку дату, коли піду з рингу. Я готую наступне покоління послідовників, чия рука буде вгорі, і ми в цьому допоможемо», – сказав Усик. Раніше Усик оголосив, що компанія Усик 17 Promotions проведе вечір боксу в Україні навесні. Саме там Усик планує шукати своїх послідовників та тих, хто в майбутньому замінить його на аренах великого боксу. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.